Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Чи об'єднають треті, четверті сервери з першим та другим сервером? Вітаю, колеги! Тематика відеоролику – коли ж нас все ж таки об'єднають з європейським сервером першим та другим? Багато питань мені підписники задавали в коментарях, що змусило мене записати вам таку тему відеоролику. Це дуже складне питання, так як вже скоро рік, як нам дали змогу на перехід до євросерверів з Рубай. Але була проблема, вона і залишилась. Могли перейти всі, хто хотів, навіть ругравці. Ось це велика проблема. Але зараз ми не про це. Щодо об'єднання третього та четвертого сервера з першим та другим сервером. Майже неможливе. З моїх досліджень можу сказати, що європейські гравці мають геть паралельний стиль гри від нашого. Європейці полюбляють постояти, постріляти, не спішити, розмінювати міцність своїх танків. Так, така гра скучнувата. Але середній час гри від 5 до 10 хвилин, що є круто. Якщо обговорювати нас з вами, то на третьому сервері бої йдуть від 2 до 5 хвилин. В ліпшому випадку буває і довше, в гіршому – 1.5 хвилини. Ми їх називаємо турбобої. Якщо ми об'єднаємося з євросерверами, то показник паде з 3 до 6 хвилин середнього продовження бою. На що європейські блогери, а саме перший буде Вікібейбі, який скаже, що ні, такого не буде і ми не хочемо так грати. Це той самий герой, який відмінив екіпаж 2.0, який сказав, що це зламає гру, зробить не імбові танки імбовими, а імбові зробить ще імбовішими. Тому ви розумієте, про що я. То в темі, той знає. До речі, пам'ятаєте, я створював петицію щодо гравців з Рубай. Ви запитуєте, чому я не продовжую цю діяльність? Тому що цікаво було тільки 1000 людям, які дійсно підтримували. Інші 2000 просто поставили вподобайку, типу вони згодні. Ну і 15 тисяч переглядів від вас, користувачів, які навіть полінилися написати коментар. Якби ми зібрали 5 тисяч коментарів, то я б написав ЦПК разом з вами, і ми б добивалися свого. Але це діло я не полишив. Якщо ви хочете це продовжувати, пиши коментар, петицію задіяти знову. Якщо вам не байдуже, можемо штурмувати ВГ. До речі, якщо ви хочете дійсно це зробити, то нам потрібно зібратися всім гуртом для того, щоб завалити ЦПК. Якщо ми завалимо ЦПК, ЦПК – це центр підтримки користувачів, Wargaming розпочне думати, тому що багато хто говорить, а що я можу, я ж маленька людина. Так, якщо ти маленька людина і у тебе є така людина, так скажемо, початківець-блогер, який підіймає цю тему, то чому не підтримати цю ініціативу? Чи можливо вам все рівно і вам добре жити з цим? Дуже дивно. Гаразд, поїхали далі про перенесення. Якщо ми будемо всі грати на ЮУ-1, 2 та 3, то бої стануть нестерпні для однієї сторони, а можливо і обох. Так як пів команди буде пушити, а пів стояти. Європейці не захотять з нами грати в танки, якщо таке буде. Тому що їх стиль гри піде коту під хвіст. І стояти не вийде, доведеться шевелити мізками. Їх стиль сидіти в кущах і дамажити, ну не багато та недовго вони це роблять. Тому з мого міркування нас ще довго не об'єднають. Але все ж таки, якщо ми будемо середній бій витягувати на 5 хвилин, то ми можемо бути об'єднані. Не спішіть, не летіть зливатися, особливо це роблять у нас більшість важких танків, які їдуть на позиції, куди не потрібно. Наприклад, стоять у кущах та стоять і чекають, доки їх пересвітить ЛТ та ПТшки знімуть, наприклад, на ті ж самі Малині чи Мурованці, де стоять на базах просто в кущах. Не стійте, грайте з важкими танками і своїми союзниками та допомагайте їм розвалювати противника. Так, таким чином ви навчитеся грати та будете довше проживати в боях і не будете швидко зливатись, просто стоячи на базі, нічого не роблячи. Але не поспішайте впушувати противника, тому що чим швидше ти впушуєш, тим швидше ти відлітаєш до ангару. Багато хто пам'ятає про обіцянки, що нас через декілька місяців після перенесення об'єднають і так далі. Хтось говорив, що ми будемо як вівці в одному загоні. Я про русняві відгуки. Але цього не сталося. Онлайн у нас хороший, переходити на ЮУ-1
U1 і U2 ми можемо спокійно, самі, звісно ж, не автоматично, але ми це можемо робити. Тож, друже, грати на третьому сервері також непогано, так як ми можемо самостійно перейти на U1 та U2. А якщо ви хочете самостійно перейти, то ось спливаюче відео в правому кутку. Там я розповідаю, як можна перейти на перший та другий сервак Європи. Тут хочу сказати, що ВГ над цим працює та не знає, що робити з такою розбіжністю, тому що це питання я задавав Wargaming'у особисто в ЦПК в повідомлення і запитав, чи буде, чи не буде. На даний момент вони не можуть дати відповіді, тому що це складна відповідь і складне питання. Хтось скаже, що їм бог. Так, в більшості випадків так, але якщо логічно подумати, якщо ми самі цього не захочемо, то нічого нам не світить. Так само, як і з петицією. Тому все залежить тільки від нас з вами разом. То буде підтримувати це все і розвивати разом з вами. Тому що якщо ми будемо сидіти та просто рубатися в танки і донатити якісь там коки, як ви донатите, то нічого не вийде. Ви просто підтримуєте цей проект Wargaming і не даєте йому тонути. Але ж давайте будемо вже займатися дійсною справою. Та, можливо, все-таки зберемося гуртом та розпочнемо вибивати і розпочнемо думати своєю головою. А чи варто це, чи ні? Тому підведемо підсумки. Чи об'єднають нас, чи ні? На даному етапі – ні. Мінімум пів, а то і рік ще нам потрібно чекати. Тому, друзі, бажаю вам успіху та перемог. Обов'язково вам та вашим рідним здоров'я та тихого мирного неба. Всім дякую за підтримку. Обняв, припідняв, поцілував. До зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.